Майже півроку в горах без зручностей та вихідних. Над ними тільки небо. В таких умовах живуть вівчарі на полонинах. Традиційним ремеслом жителів гірських сіл залишається вівчарство. Піврічне паломництво на полонини, яке зазвичай розпочинається в травні-черні, нелегке випробування на міцність. Та горяни до такого життя звикли. Це ремесло одягало та годувало людей з давніх часів. Вівці забезпечували селян найнеобхіднішим. Із шкір та вовни виготовляли одяг, м'ясо та молоко були цінними продуктами харчування. В тому, що баранина не лише смачна, а й корисна, ні в кого не викликає сумніву і донині. Про користь баранини розповідає відомий у краї гуморист та ресторатор Павло Чучка, учасник першого на Закарпатті етнокулінарного фестивалю «Смажений баранчик». Ну, якщо так розібратися з кулінарного погляду, це найздоровіше м'ясо, тому що вівця і баран, вони вам не будуть пастися в смітті. Це чисте м'ясо, це легке м'ясо, таке як риба. Це екологічно чисте, ми вже говорили. Це дієтичне м'ясо, таке як кролик. Це доступне м'ясо, тому що того багато є. Просто один час порізали всіх, повивозили в Сирію, опустошили в 90-х роках усі кошари, бо треба було, долари треба було. Зараз то все вертається, як і виноградна справа. Учасник фесту з Ужгорода вирішив не лише гостей частувати, а їх розважати. Ми зібралися, приїхали на другий кінець Закарпаття. Найцікавіший кінець для ужгородців. Для них ми найцікавіші. Нас чекали тут як рестораторів, але мені цікаво прийти сюди і нашуміти із шоу. Так? От яке? Ми одягнуті всі. Наші офіціанти як німкені, як шваби. Так? На мангалі стоїть мадяр, у мадярському. Кухарки як кухарки. Один словак завідує гардеробом. Я як розбійник такого карпатського пошиву від Румунії аж до Польщі. Етнофестиваль «Смажений баранчик» в Рахівському селі Лазещина проводять вперше. Відродження кулінарних традицій та підтримка головного ремесла місцевих – вівчарства – головна мета свята, кажуть організатори. Своїми кулінарними здібностями на фестивалі намагались здивувати гостей півтора десятка кухарів. Частування охочих поласувати свіжоприготованою бараниною абсолютно безкоштовне. Кипить, шкварчить та смажиться. Від кожного казана свій особливий аромат. Хоч страви кухарі готують різні, у всіх один спільний інгредієнт – баранина. Баран. І був шашлик із барана. Холодна закуска з барана. Все з барану. Ми не вчилися ніде. Самоучки. Представили свою національну кухню на кулінарному фестивалі в Лазещині і родина Мамедових. Кажуть, більшість національних страв в Азербайджані готують також цього продукту. Особливість азербайджанського плову в тому, що інгредієнти готуються окремо. Тобто на маслі обжарюється окремо курага, окремо обжарюється ізюм, окремо обжарюється чорнослив, окремо готується м'ясо, тушиться з цибулі, і окремо вариться рис. Коли при подачі м'ясо з сухофруктами змішується, рис викладається окремо, а м'ясо з сухофруктами посередині. Що ми хочемо зготувати? Бозбаш. Бозбаш – то являється як перша страва. А на трошки соус, водички дається, потім дається баранини і трошки бульбочки. Завітали на кулінарний фест і гості з Румунії. Дмитро Коренюк, відомий гуморист, свої страви також вирішив приправити жартами. Переконаний, фестиваль «Смажений баранчик» дозволить ближче знайомити туристів з місцевою культурою та гуцульськими традиціями. Забіяла букулая, аж кошеро сіпа. А що, у тіла зіщені скінчилася ріпа? Ми баранчика порубали на кавалки, там додали усякі секретні ті добавки, так? І ми його зварили, робимо таку комбінацію дуже приємну. Куляша з бараниною. Так, вона дуже смачна страва. Поки кухарі чеклують біля своїх казанів, гості свята не нахвалять їх кулінарні витвори. Баранчика лише починаємо пробувати, а взагалі враження, організація, ну, гарно. Ми часто буваємо на різних фестивалях, любимо подивитися на це, ну, враження дуже позитивне. Подобається нам дуже, колоритно, звичайно, організація сама. Дуже сподобалася шурпа з бараниною. Свято дуже прекрасне. Свято дуже нам всім сподобалося, дуже нам сподобалося свято. Ми задоволені і думаємо, як у нас був перший тост, щоб на слідуючий рік в цю саму пору і на цьому місці. Підготували для гостей свята і розважальну програму. На сцені виступали як місцеві колективи, так і відомі українські виконавці. А от
для охочих заграти на овіяному легендами екзотичному інструменті місцеві трембітарі провели майстер-клас. Трембіта була колись на полонинах, ще колись, давні, наші прадіди, пращури, озвучувалися цією мелодією. О, на полонині, наприклад, з вівцями випасали овець, випасали по дому туди, годинників не було, телефонів не було. Ну, от і приходив там обід, це ранок, трембіту заграв, значить треба йти на обід, гнати отару на доїння, так само на вечір. От в ватах був на стаї, котрий мав все з трумбитою, так спілкувалися з полонини на полонину. Відбуло свято за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Від його імені кулінарам вручили подяки за вміння та кулінарні таланти. Дуже рада, що сьогодні таке вийшло гарне свято. Я люблю людей, я люблю гостеприємство. І дуже дивлюся такі радісні всіх обличчя. Я сподіваюся, що люди до нас будуть дуже часто приїжджати. І дякувати Богу, що є в нас такі прекрасні українці, що їдуть до нас, не лінуються, веселяться. Кулінарні традиції Карпат будуть розвиватись та продовжуватись. Так само не зникне і національна культура гуцулів. Учасники та гості етнічно-кулінарного фестивалю «Смажений баранчик» переконані, наступного року це свято знову збере їх разом. Адже вірять, що новий фест стане традиційним та привабить до гірської Рахівщини ще більше туристів.